Понад 700 тисяч людей вийшли на вулиці Ізраїлю. Там розпочалися масові протести через скандальну судову реформу. Демонстрації спалахнули з новою силою після звільнення міністра оборони країни. Він виступав проти судової реформи чинного прем'єра Беньяміна Нетаньяху. В Ізраїлі побоюються, що ця реформа зробить судову систему країни практично підконтрольною парламенту. Більшість населення теж не підтримує зміни до законодавства. Протестувальники блокували ключові автомагістралі, штурмували будівлю ізраїльського парламенту і будинок прем'єр-міністра. Десятки навчальних закладів та лікарень оголосили страйки. Проти учасників акції в Єрусалимі застосовували водомети. Колишній командувач військово-повітряних сил Ізраїлю Еятан Бен Ельхау заявив, що прем'єр-міністр Нетаньяху оголосив громадянську війну. Президент країни закликав Нетаньяху негайно зупинити цю судову реформу. Останніми днями і тижнями під час кулуарних дискусій я висвітлював ситуацію з безпекою. Я просив, аргументував і говорив, що на цей момент процес ухвалення закону має бути зупинений, щоб ми могли сісти і поговорити. Але зараз я заявляю голосно і публічно, заради безпеки Ізраїлю, заради наших синів і доньок. Законодавчий процес повинен бути негайно зупинений. Народ Ізраїлю повинен разом святкувати Песах і День Незалежності, а також разом сумувати в день пам'яті жертв Голокосту. Дедалі більше розкол у суспільстві зачепив армію оборони Ізраїлю та інші силові структури. Це становить чітку, безпосередню і відчутну загрозу безпеці держави. Я цього не допущу. Українські військові завершили навчання на танках «Челленджер-2», повідомляє про це видання «Гардіан», посилаючись на Міністерство оборони Великої Британії. Куратор навчальної місії, підполковник Джон Стоун, назвав підготовку українських захисників величезною честю і зазначив, що всі були дуже вражені рівнем компетентності українських військових. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес заявив, що рішучість і вправність українських солдатів справді надихає, і пообіцяв, що Лондон буде підтримувати Київ, доки це буде необхідно. Дістають ворога за десятки кілометрів так точно, що можуть поцілити в коробку сірників. Самохідна артилерійська установка «Краб» дуже дієво нищить росіян. Бійці називають їх «щепунами». Коли бити по ворогу треба цілодобово, то наші захисники влаштовують собі нічліг прямо в «Крабі». Кажуть, місця вистачає. Найбільше про роботу цих гаубиць розкажуть воїни 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Працюємо доволі таки часто, багато стріляємо, ганяємо, вологів, б'ємо. 4 місяці ми тут. Роботи багато. Буває ночі, і днем. Ще 24/7. Працюємо, все заради перемоги. Машина хороша в обслуговуванні, тоже хороша точність. Дуже хороша. Удобно місце є для екіпажу і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо. Я відповідаю за заряджання боєприпасів, ствол, їх скорість виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Зручність в роботі, немає гільз. Допустимо, в нас були заряди другого виробника, відповідно, ними було незручно працювати. Цим більш зручніше буде. По піхоті, по техніці, так. Надіємося, що вони вже драпають від нас. Всяко можна. Працюємо постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своєї землі. Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком 2С-19 «Стаєс». Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший. Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут. Тримайтесь, ми вас захищаємо. Все буде добре. Все буде Україна.
Лижна база на околицях Чернігова стала поперек горла рашистам рік тому, коли вони намагались захопити регіон. Окупанти марно штурмували її понад місяць. В разі успішних наступальних дій загарбники могли б увійти до обласного центру. Однак не сталося. І про те, як росіяни провалили наступ на Чернігів торік, дивимося у сюжеті наших колег із військового телебачення. Нас тут стрілювали так, наче нас тут цілий батальйон. А нас тут півтора взвода було. Нас попередили по радіо, що буде авіаудар, людей ми вивели, якраз встигли, і літак працював у базі. Бої за Чернігів точилися понад місяць. Увесь цей час ворог не залишав спроб штурмувати північну фортецю. Проте завдяки героїзму українських захисників йому цього не вдалося. Позаду мене будівля лижної бази. Саме сюди ворог кинув значні сили піхоти та спеціальних підрозділів. Цей невеличкий клаптик землі на околиці ворог вибрав, щоб завдати удару. За успішних наступальних дій росіяни могли б увійти в місто. Навколо лижної бази зайняли оборону підрозділи 1-ї танкової бригади, 21-го окремого стрілецького батальйону, 134-го окремого батальйону охорони і забезпечення та територіальної оборони. А чим важлива була ця база для міста? Тим, що є звідси вихід як до вулиці Шевченка, так і туди до вулиці Рокосовського. Плюс до того тут можна заховати багато вушок. Щодня і щоночі російська артилерія випускала тисячі снарядів по лижній базі, щоб знищити вогневі точки наших захисників. І хаотично проводили обстріли оці іменно тієї нашої позиції. Тут не стільки позиція, тут спостережний пункт у нас був. Спостережний пункт. Щоб все поле від дороги і до брусвера було всіяно воронками. Відчувши опір та зазнавши втрат, ворог дещо змінив тактику. Окупанти задіяли підрозділи спеціального призначення, які повинні були виявляти українські позиції. Тут якраз заходили їхні ДРГ. Там всюди були позиції наші і 1-ї танкові. ДРГ заходили в нашій формі. От, хіба що їх відрізняли, я не знаю. Вони були в балаклавах і були з пов'язками. Пов'язки, таке враження, вони вдягали в останній момент. Кульмінації бої за лижну базу досягли у середині березня. Саме тоді хвиля за хвилою, за підтримки важкої бронетехніки, штурмові групи противника намагалися наблизитися до будівлі. Олександр – один із бійців, які стримували ворога. Саме у тому бою він дістав уламкове поранення. Получається, я виходив зі спортзалу, коли от этот штурм перший, грубо говоря, був. І вони з підствольника там стрельнули прямо в дверь. Там дверь розорвала, я, виходить, за стінкою стояв, і мене от, в колено ранило осколком. Вот. Ну і після цього, звісно, мені ще прийшлося вести там бой. Ну, ми чекали, що по цій дорозі пройде техніка. Лісник мені сказав, бери муку і йди зустрічай. Найважчий бій відбувся 22 березня. Піхота противника зайшла на територію бази та намагалася знищити українських воїнів, які зайняли оборону у підвалі. Сюди виїхав БТР, щитав, сюди під'їхав. Полетіла граната, він ледь успів заскочити за угол туди. Я успіваю скочити до одного прийому туди, подалі підвал. Граната розірвалася, потім вони нас почали закидувати бойовими шашками. Таким чином до нас сюди витрали. Кричали отут. Це, я пам'ятав ці слова, такий хриплий, неприємний голос. Укропи, здавайтесь, даємо вам час. А ми з тих дверей по їм навалили, опять пішли гранати. І потім димові шашки, вони всі де щілини, де можна було закидати димовими шашками. Бійці 1-ї танкової прийшли на допомогу, відбили нас у стрілецький бій. Пошкодили БМП, танк пошкодився сам по собі. Оговтатися після величезних втрат ворог не зміг. А згодом і взагалі ганебно втікав з Чернігівської землі, залишаючи техніку та боєприпаси.